1 до 14 серпня на Закарпатті діятиме всеукраїнська багатопредметна школа. Цілодобовий літній табір проведуть у селі Карачин Вилицької громади Бергівського району. Організували його вчителі математики з Харкова, які через війну вимушено переїхали в нашу область. До цього подібні літні школи вони проводили в своєму рідному місті. Останні роки до нас приїздило біля Харкова 100 дітей, там 90 дітей з від Закарпаття і до Донбасу. Тобто у нас всі діти були. Ну, а зараз є можливість провести таку школу у Закарпатті. Допомогли працівники освіти Закарпаття і директор департаменту освіти, значить, і от працівники факультету інформаційних технологій, от Олександр Володимирович Міце, і от гроші на школу, от яку ми в Карчині будемо проводити, зовсім несподівано для нас дала non-profit organization from USA Нова Україна. Для учнів проводитимуть заняття з математики, програмування та історії України. Також організовуватимуть літнє дозвілля. Всього у школі зможуть займатися від 70 до 100 дітей. Розраховані заняття на учнів 7-11 класів. Плануємо, що будуть дітки, вже які мають деякий досвід участі в олімпіадах, якусь невеличку хоча б стартову підготовку, тому що ось там шкільної програми майже не буде, а буде саме такі заняття, які підготують майбутніх переможців, напевно, там олімпіад різного рівня, і обласних, і всеукраїнських, можливо, міжнародних. У нас буде десь 5-6 викладачів з математики, 2 викладачі з програмування. І ще в нас будуть, напевно, заняття з історії. У нас є дуже гарна наша колега, вчителька історії. Вона погодилась, вона приїде. Також в Ужгороді з 20 до 25 липня діятиме безкоштовний цілодобовий табір з математики. Він розрахований для учнів 6-10 класів. Тут діти також матимуть змогу навчатися вчителів як із Закарпаття, так і вимушених переселенців.